Якщо всі мовчать, то всім все подобається. Критику можна слухати лише від тих людей, що досягли вищого рівня, аніж ти. Якщо у вас немає гармонії, то беріть гармонь і гармонуйте. Краще висушити одну дитячу сльозу, ніж пролити ріки крові. Закони придумують для нас, щоб нас як отару тримати в якомусь периметрі. Я не парюся. Зранку встав і дякую, що сонце світить. Війна не може бути на якійсь певній частині території. Якщо вона заходить, то це біда для всіх. Мій дім – єдине в світі місце, де мене люблять і чекають незалежно від того, хто я і скільки заробляю. Я ніколи не зраджу найближчих мені людей. Мудра жінка – то мудра жінка. В неї є головне – інтелект. Можна опустити руки, сказати «немає грошей», «немає охоти». А можна засучити рукава і вже зараз починати плекати своє майбутнє. Замість того, щоб враховувати чужі помилки, я повинен зробити свої власні. Нейтральним бути точно не можна. Чим більше хочеш взяти від життя, тим менше воно хоче тобі дати. Мені кайфово. Я навчився жити з тим, що маю. Він не хотів брехати, а тим більше говорити правду. Критика – то ужасна штука. Вбивайте хамство посмішкою. Коли тобі в житті нічого не треба, то обов'язково цим скористається який хер з боку і забере твоє. Ти сам собі країна. Немає націоналізму, немає нації. Націоналізм має бути не агресивний. Він повинен бути дипломатичний, інтелігентний. Змінюйте світ на краще. За гроші не купити тільки час. Брився Коля станком, але виглядав так, ніби він то робив сокирою. Живи так, щоб було з чого поржати. Друзі, буде дуже цікаво дізнатися, яка цитата найбільше сподобалася вам. Обов'язково напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, бо далі буде цікаво.